Роботи в курортному шайні стартували ще влітку, а саме на в'їзді в його центральну частину. Йдеться про реконструкцію центральної дороги з облаштуванням тротуарів, встановленням лавець та освітленням території. Аби не заважати руху автомобілів, пік сезону відпусток розпочали з паркової зони, зокрема з бракування пішохідних доріжок. Фактично розпочата реконструкція центральної частини шайна. Цього моменту давно вже чекали мешканці шайна, гості, відпочиваючі. Було дуже багато нарікань на стан доріг в шайні, стан центральної частини. Зараз працюємо. Вдячний районній адміністрації Мирославу Золотановичу Білецькому за сприяння у цих роботах. Відносно всього цього проєкту, як він починався у минулому році, за зверненням народного депутата України Валерія Лунченка, ми розпочали підготовку до реалізації цього проєкту. Власне, розпочали виготовлення проєктно-кошторисної документації і запланували от на 2018 рік провести реконструкцію. І це робиться з тою метою, що все ж таки Шаян – це є наша туристична мека, це родзинка Хуського району, про яку знають усі як на території України, так і за межами України. І все ж таки ми повинні осучаснити його. Мова про ремонт 844 метрів центральної дороги. Його загальна вартість складає близько 4,5 мільйонів. З державного бюджету виділено поки 2 мільйони. До кінця, до кінця року очікуємо на подальше фінансування з тим, щоб нормально, логічно дозавершити процес реконструкції. Інший проєкт – це вулиця Церковна, який також включений до фінансування у цьому році, вартість якого складає, згідно експертизи, 1,5 мільйона гривень. Найближчим часом буквально розпочнуть так само роботи по реконструкції і цієї вулиці, так само по облаштуванні бруківки, каналізування, водовідведення і тому подібне. Проїзна частина теж вмощуватиметься бруківкою, аби зберегти автентичність місцевості. Підтоплення центру села тут постійна проблема. Власне, проєктом тут перебачені і нові водовідводи. Згідно проєкту, дійсно, попередньо так ми пропрацювали об'єм труб по проєктам для каналізування є одним, і проєктант говорить про те, що у випадку облаштування труб саме такого об'єму спроможність до пропуску води буде меншою, і десь є ідея внести корективи у проєкт і збільшити об'єм тих трубопроводів, і як наслідок зняти то питання, про яке ви говорите. Крім того, в рамках покращення благоустрою тут прочистили місцевий потічок та навели лад на прибережних територіях каналу. Багато було нарікань на стан цього потічка «Кіблер». Він був захаращений, він роками занесений різною рослинністю. І зараз він проведена його очистка. Ми домовилися із районним депутатом Іваном Васильовичем Канюкою. Ці роботи не входять у проєкт. Це роботи спрямовані на покращення інфраструктури, привабливості нашої туристичної родзинки. Ці роботи в майбутньому мають милувати око, як і мешканців цього населеного пункту, а також туристів, які облюбували наш край, облюбували Шиян, які постійно приїжджають і будуть мати змогу відпочивати у належних, пристойних умовах, які зараз створюються. Тож, незабаром на Шаян, що на Хущині, чекають зміни.